Безсторонній стиль при якихось дуже складних, гострих і болючих темах. Це ж буквально новий роман, це ж Роб Грі'є. Так, Ані безумовно репрезентує жіночий досвід. Ну і, звісно, який би ще вона могла репрезентувати. Однак Ерно рятує її чутливість, її вміння побачити вагомі дрібниці. Це ж ідея насправді Жоржа Перека. Вона солідаризує через тексти мільйони своїх читачів. Вона, ну, буквально антисартр в цьому дусі. Вона 17-та лауреатка з-поміж усіх жінок і перша французка. Привіт! Я Богдана Романцова, літературознавиця і редакторка. Це проект «Сковорода аудиторіум» і вже другий курс моїх лекцій у рамках проекту. На цей раз говоримо про Нобелівську премію, про правила, тенденції, як ми можемо її передбачати, ну і, власне, які тренди стають сьогодні важливими. Сьогодні у нас уже третя лекція проекту і дуже важлива, тому що сьогодні говоримо про автобіографізм, автофікшн і відбиття власного досвіду у Нобелівських лауреатах. І нашою основною героїною сьогодні буде Ані Ерно. Однак не лише вона, а все по порядку. У 2022 році Нобелівська премія повернулася в офлайн-формат. Нагадаю, що до цього всі збиралися наживо аж у 2019-му. І тоді подавали печену качку, малиновий мус і мариноване кольрабі. Цього разу, звісно, у кухарів роботи буде більше, тому що запросять не лише нобелівських лауреатів цього року, а й попередніх років. Мені насправді було дуже цікаво, як 10 грудня всіх їх вмістить банкетна зала, якщо на кожного лауреата і члена родини і раніше відводили лише 50 сантиметрів відстані. А всі страви треба було подати за 2 хвилини. Однак якось вони такі вмістилися. І, на щастя, місця вистачили і Ані Ерно. Якщо переглядати заголовки українських ЗМІ, здається, що у фінал цього нобелівського Mortal Kombat вийшло 2. Салман Рушді і наш Сергій Жадан. І якщо Сергія Жадана, власне, представляти не треба, ми всі його знаємо, письменник, який зараз мешкає у Харкові, волонтер, втім, трохи про нього все ж поговоримо, то Салман Рушді – це британський письменник індійського походження. Молодість і досвід – красиве і корисне. Письменник з країни, яку атакує сусідня імперія, і письменник, на якого полюють релігійні фундаменталісти. Ось така цікава парочка. Кроскультурність і деколоніалізм. Про що йдеться? Насправді і Рушді, і Жадан поділяють досвід буття колонізованими. Ну, точніше, буття громадянами країни, яка досить довгий час була колонією іншої імперії. Нагадаю, що Рушді походить з Індії, і він народився у Мумбаї, тоді ще Бомбеї. Жадан з України, Старобільськ, і тепер мешкає у Харкові. І ми, і Індія прекрасно знаємо, що таке бути мовно-другорядною країною, такою собі коморою, звідки забирає ресурси сусідня велика метрополія. Звільнившись, така країна, як наша, приречена на досить довгий і часто болісний шлях емансипації, в тому числі емансипації культурної. Як пояснюють теоретики постколоніальних студій, насправді є умовно 3 етапи такого розвитку літератури. Перший етап – це наслідування і спроба писати у дусі імперії. Так, ці тексти можна побачити і в наших класиків. Всі ці оповідання і написані російською мовою, романи в дусі умовного Тургенєва або умовного Толстого. Другий етап – це свідоме відштовхування від такої традиції і спроба визначити себе як щось, що геть відмінне від центру. Втім, все одно йдеться про певний тип залежності, адже протест все одно передбачає оглядання і увагу до позиції колишніх поневолювачів. Нарешті, останній досвід, який можна означити як деколонізацію, це визначення власної культури через особисті дискурсивні практики, притаманні цій території, цьому етносу, без жодних шпильок або реверансів у бік метрополії. Для такої культури уже, власне, не дуже важливо, чи існує поруч імперія, і така культура усвідомлює свій досвід, однак буття колонізованим, однак не робить його наріжним каменем власної ідентичності. І Рушді,
І Жадан зараз уже на етапі деколонізації. Водночас Руждію можна розглядати як кроскультурного автора, який поєднує у своїй творчості кілька традицій. Зокрема, імперську на рівні форми він пише цілком собі класичні британські романи і вписується у цю лінійку Ішігуро Макьюїна. І абсолютно не імперський на рівні змісту та основних меседжів. Він мешкає в Британії і пише англійською мовою, але основна тема всіх його текстів – це Індія, це минуле, це ідентичність, це історія. І це точно не екзотизована Індія Кіплінга, якому дуже муляє його це британське походження і дуже тисне його добре зроблений британський піджак. Тоді як Жадан – це випадок уже класичної деколонізації, і його стиль базований радше на традиції української міської прози. Злегка узагальнюючи, можна сказати, що Сергій Жадан проростає із наших авангардних 20-х, зокрема традиції футуризму – Гео Крупія, Михайля Семенка та всіх інших потужних митців 20-х років. Тож, чому не Жадан? Це питання мені найчастіше ставили після Нобелівки 2022 року. Ну, по-перше, тому що для літературної премії головної він все ж надто молодий. Ну, камон, 48 років – це час, коли Умберто Еко публікує свій перший роман. Це час, коли деякі письменники тільки стартують. Середній вік Нобеліата на сьогодні 59 років. І це враховуючи, наскільки часто його понижують, наприклад, Нобеліати премії миру. Згадайте, ну, всіх тих молодих борчинь і борців за справедливість, які, вочевидь, молодші за традиційного літературного нобеліата. За словами Бернарда Шоу, ця фраза, яка вже стала постійним місцем, насправді Нобелівська премія – це рятівне коло тим, хто уже дістався берега, ну і, власне, досить твердо стоїть на землі. Нагадаю, що наймолодший нобеліат у історії літератури – це 41-річний Редьярд Кіплінг, і він свою Нобелівку забрав ще у 1907-му. Після такого уже комітет у бік молоді не дивився. А молодь для комітету – це не 45, як за ЮНЕСКО, це ну, не менш як 70. І тут я дозволю собі одну цитату. У нас немає вікових обмежень, але на те, щоб стати хорошим письменником, іде чимало часу, роки і ціле життя. Ось чому більшість лауреатів не молоді. Дуже мала ймовірність, що нашому лауреату буде 30 чи 40. Я сказала би, що нобеліати радше мого віку, а часто й трохи старші. Так прокоментувала в інтерв'ю рішення журі одна із членкінь Шведської академії Елен Метсон. Їй, до речі, 60, і це дуже молодий вік для Нобелівського лауреата. Тож Нобелівка – це радше нагорода для старших, і не лише коли йдеться про фізику або медицину. По-друге, і це важливіше, Жадан є культурним феноменом в Україні. За кордоном, на жаль, його перекладів не дуже багато, і тут також важливий момент – процес номінування. Однак про всі ці підводні камені ми поговоримо з вами аж на 8-й лекції цього курсу, тож не пропустіть. Брак промоцій і перекладів. Як ви думаєте, з якою країною у нас найкраще, напевно, на сьогодні налагоджено ці літературні стосунки, окрім країн на кшталт Польщі та Балтії, тобто тих країн, які з нами межують? Насправді із Німеччиною, і на це є конкретні причини. Щороку низка наших письменників – це Сергій Жадан, це Андрій Любка, це Юрій Андрухович, це Катя Бабкіна, Роман Малиновський, Любко Дереш та багато-багато інших – мають такі собі тури у Німеччині. Виходять їхні переклади, вони презентують власні книжки, вони стають відоміші і впізнаваніші серед німецької аудиторії. Першою лауреаткою, до речі, Драгоман Прайс – це нагорода, яку дають за переклади з української мови мовами світу, дістала Клаудія Дати, також перекладачка з німецькою і наша пані посол культури, власне, промоції нашої культури у світі. У нас також дуже добре налагоджене партнерство із Гете-інститутом, який спонсорує переклади з німецької, а також роботу наших культурних журналістів тут. Ну і, наприклад, запровадив не так давно ініціативу «Валізка із книжками». Важливо, що цей вплив не односторонній, а радше уже взаємний. І якщо ви на сайті, наприклад, Зюркамп, одного з найбільших взагалі німецьких видавництв ведете українська література, ви побачите багато інтерв'ю. Звісно, більша частина із них буде із Сергієм Жаданом, але не лише.
Стосунки Жадана із німецькою аудиторією справді тривалі, однак на вищий рівень новий вийшли кілька років тому, коли на Ляйпцигському книжковому ярмарку інтернат у перекладі Юрія Дуркота дістав особливу премію. Це визнання не лише серед читачів, а й серед професійної аудиторії, яка сьогодні нам дуже важить, особливо в контексті Нобелівської премії. Кілька місяців тому Жадан став також лауреатом премії миру від Німецької асоціації книговидавців і книгорозповсюджувачів. Це одна із найпрестижніших нагород взагалі на європейському ринку. Тож, якби Нобелівку давали німці, Жадан мав би, ну, не те щоб 100%, але непогані шанси. Однак у шведів трохи інші критерії. Зокрема, для них важать переклади не лише англійською, а й шведською. Так, комітет читає не лише англійською і шведською, а й кількома іншими мовами. Наприклад, німецькою, французькою, звісно. У них також є можливість радитися із місцевими комітетами. Ну, процедура досить складна, і знов-таки про неї поговоримо на 8-й лекції. Однак, на жаль, поки що ми не такі відомі, як хотілося б. Дистанціювання від політики. Нарешті Нобелівський комітет показово дистанціюється від актуальної політичної ситуації, ніби вкотре підкреслюючи, що наша премія не така, як інші, наша про високе, наша про літературу. Втім, для нас це навіть якоюсь мірою добре, коли Жадан або Забужко, або і Жадан і Забужко дістануть свої нагороди, ну або й Катя Калитко також, то буде менше про політику і більше, власне, уважного читання текстів. Слабкість культурної дипломатії. На жаль, ті функції культурної дипломатії, які мала би виконувати наша держава, увага на ілюстрації, як от презентація нашої культури за кордоном, промоція, просування, міжнародне співробітництво, як правило, не виконує ніхто. Або підміняють якісь уже громадські ініціативи, ініціативи видавців. І так бути не має, тому що стратегія має бути стратегічною. Мінкульт у літературному середовищі давно вважають абсолютно безпомічною організацією, яка не здатна виконувати свої функції. Що ж робити? Насамперед слід інвестувати гроші сьогодні у програми підтримки перекладів з української мови різними мовами світу. І тільки так ми зможемо підштовхнути іноземних видавців обирати наші книжки для того, щоб їх видавати. Тільки маючи певні гарантії забезпечення цього видання, сьогодні іноземці будуть готові вкладатися у нашу культуру, зокрема у просування наших авторів за кордоном. Словами Сергія Жадана, я згоден за це платити, хоч і не маю чим. А чим треба знайти, інакше ми лишимося такою собі білою плямою на мапі Європи. Держава має працювати системно не лише на рівні внутрішнього ринку, а й назовні. Ніщота та блиск франкфуртського ярмарку. Звісно, останніми роками статус, принаймні до початку повномасштабного вторгнення, наш змінювався і змінювався на краще. Це видно хоча б, якщо порівняємо оці дві ілюстрації. Ось стенд на Франкфурті 10 років тому, а ось уже 3, коли за роботу взявся Український культурний фонд, Інститут книги та інші організації. Якщо ми будемо триматися цієї лінії, імовірно, що років за 10 можна буде сподіватися на найвищу літературну нагороду. Однак, явно не раніше. З Жаданом розібралися, чому ж не рожді. Ну, тут ще простіше. По-перше, англомовні кроскультурні автори вже були і були не так давно. І тут у нас Кадзуо Ішігуро з його східною мрійливістю і постколоніальний Абдулразак Гурна, про якого ми говорили на другій лекції нашого курсу. Ну і, власне, багато-багато інших. Нарешті комусь знадобилося його PhD з літератури. От, власне, момент, на який всі чекають. Гур написав про Рушді, став головним руждезнавцем Британії, всіляко захоплювався Рушді, висвітлював його діяльність у своєму журналі в Азафірі. Ну і саме про Гурну згодом сказали, що учень перевершив вчителя, принаймні на формальному рівні. Literature first. Ще один важливий нюанс. Попри те, що Нобелівський комітет вочевидь намагається пройти оцією дуже вузькою стежкою найтолерантнішого комітету в світі і журі, яке враховує нібито всі можливі фактори, його члени постійно наголошують на тому, що йдеться про literature first principle. Насамперед за літературу, насамперед за блискучі тексти, а не бездоганну репутацію.
І цьому, до речі, також буде присвячено восьму лекцію нашого курсу. Насправді, як Нобелівське журі говорить одне, а потім дотримується інших правил. Особливо було помітно оцей Literature First Principle, коли вони дали нагороду Петеру Гантке. Про це поговоримо на наступній лекції нашого курсу. З того часу Нобелівський комітет поводиться трішечки більш обережно. Коли за Гантке прилетіло, зокрема і від Pen American, вони намагаються триматися такої більш виваженої лінії. Справді, Рушді бореться в літературі за право говорити вільно, за право критикувати, за секуляризм. Але цього року, як ми всі знаємо, під час презентації на письменника напав релігійний фанатик і кілька разів поранив його ножем. Кілька тижнів за здоров'я можливого нобелята боролися лікарі і вболівав весь світ. Тож нагородити Рушді цього року за, власне, його літературну творчість дорівнювало б ніби його нагородити за оцей напад, за буквально премія за втрачене око. І це виглядало вже надто актуально і надто політично. І мені здається, такої репутації, як надто актуальної премії, яка реагує моментально на новинні приводи, Нобелівське журі воліє уникнути, лишившись у межах і в ніші оцього високого журі, яке працює із літературою насамперед. Так само вони воліли б сьогодні не нагороджувати автора з країни, де тривають активні воєнні дії. Голос, який ніде більше не почути. Були інші не дуже помітні підказки, які, звісно, дуже зручно аналізувати постфактом. Так, зранку вручення на офіційному твіттері Нобелівської премії, хто ще не підписався, дуже раджу, дуже цікавий у них твіттер, з'явилося відео уже згаданої мною сьогодні Елен Медсон, в якому вона пояснює, як вони обирають Нобелівського лауреата. Хто має право номінувати, хто може стати нобеліатом, як вона каже, потенційно будь-хто, хто добре пише. І Медсон кілька разів в цьому відео підкреслює, що йдеться про автора, хто, який пише блискуче і неординарно. Єдиний критерій для журі – це якість тексту, а особистість, власне, вони нібито і не враховують. Знов дозволю собі цитату. У світі багато блискучих письменників, і для лауреатства треба ще дещо. Що саме, пояснити складно. Це щось, із чим ти народжуєшся. Голос, який можна почути лише в книжках цього автора і ніде більше, каже нам Елен. Імовірно, йдеться про талант, що переростає у геніальність. Знов-таки, визначити геніальність неможливо. Те, що називають «outstanding author». Автор, який вламується з низки подібних. Втім, є ще одна важлива деталь, яку варто тут помітити. Йдеться про унікальний голос. А це означає, що ідентичність насправді також важить, адже голос формується завдяки не лише літературній вправності, а й досвіду. До речі, такі короткі саме презентації членів журі, короткі пояснення, короткі інтерв'ю, які вони давали ЗМІ, це ще одна ілюстрація того, як Нобелівське журі намагається наблизитися до простого народу і пояснити свої рішення. Якщо не через діалог, то принаймні через розлогий коментар. Якою мірою це вже вдається? Ну, то питання друге. Як на мене, вдається не завжди, однак така спроба є. І це ще один важливий, до речі, критерій, який останніми роками особливо помітний. Нобелівське журі намагається говорити з людьми, пояснювати, давати коментарі, якось наближатися до людей і подолати оцю майже нездоланну прірву, яка сформувалася наприкінці ХХ століття між Нобелівським журі і народом. Коли, наприклад, в американській пресі виходили статті із заголовком «Хто така Герта Мюллер і хто її взагалі читає?», а головний на тоді критик всія Америки Гарольд Блум казав: «Я нічого не можу сказати про Мюллер, я абсолютно нічого із неї не читав». Ота прірва, яка сформувалася в 90-ті роки між Нобелівським комітетом і навіть професійними читачами, вона настільки неподоланна, що останні років 20 Нобелівський комітет намагається знову наблизитися до людей і говорити зрозумілою мовою. Оце уникнути оцього звичного для них іміджу елітаристської організації, яка говорить собі своєю якоюсь пташиною мовою на якісь свої пташині теми.
ця демократизація або великою мірою псевдодемократизація, адже продовжують нагороджувати насправді авторів високої полиці, це ще одна тенденція, яка виходить на яв, і її дуже було помітно цього року. А ще рождіння жінка. Повернімось до нашого майбутнього, сподіваюся, Нобелята. У заяві секретаря Нобелівки Андерса Олсена прозвучали такі слова. У нас багато різних критеріїв вибору, і задовольнити геть усі неможливо. Але минулого року ми нагородили не європейського автора, а Плюразака Гурну, цього року жінку. Раніше, як на мене, було замало і перших, і других лауреатів. Що маємо тут? Ну, ці слова, вочевидь, підважують попереднє інтерв'ю Елен Медсен про те, що єдиний критерій для журі – це вправність і геніальність письменника. Коли Олсен випустив це велике інтерв'ю після Нобелівське, мені хотілося йому сказати, ви між собою переговоріть і, бодай, якось сформуйте якусь певну конкретну позицію. Бо Елен каже одне, ви потім кажете інше. Інші члени журі взагалі коментують по-новому і немає якоїсь, мені здається, консолідації всередині самого Нобелівського комітету. До речі, про оці крила і рухи всередині Нобелівського комітету ми також ще з вами будемо говорити. Це нам здається, що 18 безсмертних – це такий собі моноліт, що вони ухвалюють це рішення буквально разом, мало не одностайно, мало не, знаєте, на раз, два, три називають ім'я майбутнього Нобелята. Насправді все не так. І найчастіше перемагає не якийсь відвертий фаворит певної групки, а компромісне рішення. І це дуже помітно, коли йдеться, власне, про вибор останніх кількох років. Жанри. Ми трішечки поговорили про важливі критерії і тенденції. А як щодо неважливих? А неважливі – це насправді жанри. Часто, коли кажуть, що нагороджують тільки авторів, які пишуть великі нобелівські романи про родину на тлі глобальної історії, знаєте, такі собі «Буденброк і Мана» або книги Якова Токарчук, ну або, знаєте, якби це була Україна, це був би Улас Самчук і його Волинь, то забувають, наскільки часто нагороди мають, наприклад, автори малої прози, як Еліс Манро, або взагалі поети, як Луїс Глік. Насправді, автор може писати драму, поезію, романи. Він може не написати жодного великого тексту за обсягом, але написати великі тексти за рівнем виконання і за змістом, і дістати свою Нобелівку. Жодних проблем в цьому немає. Але я хочу, щоб ви уважно поглянули на карту перед вами. Це, власне, літературна карта, на якій показано, яка країна, який жанр обирає сьогодні. Подивіться, що вас дивує найбільше на цій карті. Скажу, що дивує мене. Мене дивує, що велика кількість країн досі обирають поезію і лишаються на боці поезії. А напишіть, до речі, в коментарях, яка, можливо, країна вас здивувала, що саме такий вибір робить вона, і ви чекали зовсім іншого. Однак сьогодні говоримо не про Ружді, навіть не про Сергія Жена, сьогодні говоримо про Ані Ерно і взагалом про автофікшн і автобіографізм у сучасній літературі. Якщо повернутися до Ані Ерно, то вона створює короткі романи. Здебільшого 120-150 сторінок. Як каже сама прозаїкиня, вона пише повільно і складно. Тому тексти саме такі. Ані Ерно – конденсована французька література. Виважений вибір. Справді, Ані Ерно – це виважений вибір Нобелівського журі. Після кількох гучних скандалів, зокрема, і Жаном Клодом Арно у 18-му році, я не буду переказувати цю історію, вона дуже легко гуглиться, просто скажу, що тоді виявилося, що на комітет впливають іззовні, і понад те інформацію про нового Нобелята майбутнього також зливають назовні. Вирішила обрати Ані. І скажу, що хоча з нею теж не все так просто, за бажанням ви зможете нагуглити скандали, пов'язані з її діяльністю, все одно це дуже етичне та виважене рішення. Сильний жіночий голос. У чому не випадає сумніватися, що Ані – це сильний жіночий голос у європейській літературі. Вона 17-та лауреатка з-поміж усіх жінок і перша французка. Не така формально правильна, як француз Патрік Модіано, не така документально глобалістична, як, наприклад, Ле Клазіо. Як написали у «Нью-Йоркері» в статті, присвяченій новій Нобеляці, «Ерно is a voice». «Ерно» – це голос. І це найточніша і найлаконічніша характеристика з усіх можливих. Вона вирізняється силою і незалежністю свого голосу. Реабілітація жіночої тілесності.
Так, Анні безумовно репрезентує жіночий досвід. Ну і, звісно, який би ще вона могла репрезентувати. Вона повертає жінці тіло, вона заземляє літературу і дає змогу своїм героїням пережити низку розмаїтих відчуттів. Від одержимості, що поглинає тебе буквально цілком, як у романі «Пристрасть», до похмурої ненависті і розчарування у собі, як у зовнішньому щоденнику, героїню якого спостерігає за тим, як змінюється її зовнішність. Автофікшн. Основний жанр, притаманний Анні, це автофікшн. І ось вона глобальна тенденція Нобелівського комітету, яка мені неймовірно важить і яку я хочу висвітлити сьогодні. Що таке автофікшн і чому він посідає дедалі вище місце на літературному олімпі? І чому в майбутньому нагород за автофікшн серед нобелівських буде дедалі більше, я в цьому майже на 100% впевнена. Можна сказати, що почав це неподобство інший француз, увага на ілюстрацію, це Марсель Пруст. Пруст буквально замінює своє життя уписуванням цього життя. Він може цілими місяцями нікуди не виходити, писати собі, зачинившись у квартирці, бо йому описувати власну біографію було іноді цікавіше, ніж проживати її. Сьогодні автофікшн називають звільненням авторів від вимислу, історіями на межі автобіографізму та художньої прози. Інколи читачам здається, ніби автофікшн – це вільний потік думок. Знаєте, що бачу, про те й розповідаю. Однак насправді це здебільшого дуже складна внутрішня структура, насичена внутрішніми римами, лейтмотивами. Її можна порівняти із живописом. Складна абстракція не означає, що ви не вмієте гратися у міметичний живопис, що ви не вмієте писати те, що бачите. Йдеться радше про певне свідоме ускладнення і відхід від цієї буквалізму, цього буквального описування дійсності. Ну і класичний приклад автофікшну, який завжди наводять у статтях про цей напрям літератури, це «Моя боротьба» норвезького прозаїка Карла Уве Кнаусгора. Кнаусгор стверджує, що його принцип – це писати швидко і редагувати мінімально. Однак це черговий міфологізм від автора. Насправді, я думаю, він імітує безпосередність письма і дуже ретельно пропрацьовує свої тексти. Тож автофікшн – це не про безпосереднє письмо, це про імітацію такої безпосередності. Цікаво, що у своїх текстах Кнаусгор настільки чесний, ну або навпаки настільки нечесний, що коли вийшов перший том його автобіографії, його дружина з ним мало не розлучилася. Настільки її образили, як він її описав у своєму головному творі. Іншим прикладом автофікшну можна назвати роман «Аргонавти» американської авторки Меггі Нельсон. В основі цього тексту автобіографія самої письменниці, зокрема історія її шлюбу із художником Гаррі Дотшем. Роздуми про сексуальність і тілесність вона перемежовує цитатами із квір-теорії, зокрема із текстів Джудіт Батлер, Сари Ахмед, ну і взагалі з гендерної теорії загалом. Нельсон визначає цей жанр як автотеорію. Власне, вона займалася автотією гендерної теорії на професійному рівні, вона науковиця, гуманітарна, вчена, і вона реалізувала це водночас на рівні художньому, в своєму головному автобіографічному тексті. У 2015 році цей текст приніс їй Національну премію літературних критиків США. Тобто можна сказати, що автофікшн першим помітили саме професійні читачі, а потім він уже вийшов на загальний рівень таких текстів для всіх. У своїх текстах Анні Арно говорить також про себе. Вона ставить проблемні запитання, наприклад, як вона, коли пише у віці 60+, поєднується із собою у віці 23, коли вона, тоді ще студентка, зробила нелегальний на ті часи аборт. Як доросла жінка, яка описує цей досвід порушення певної суспільної заборони, утворює певне цілісне «я» із отією студенткою. Сартрівська феноменологія, континуальність світу, тривання особистості – все це для Ерно дуже важливе. Вона пише про поламану пам'ять, про ідентичність, про відчуття себе 20-літньою. Ми не можемо насправді відтворити свої відчуття і думки навіть одну годину тому, що вже говорити про якийсь давній досвід. І питання в тому, як ми насправді можемо бути певні у тому, що ми є тією ж особистістю, якою ми були раніше.
Тобто, як насправді особистість підтримує власне тривання. І в такій поламаності, вразливості і цінність авторського письма, авторського самоаналізу для Анні. Правда тексту і правда за текстом. Чому сьогодні такий популярний автофікшн? Бо у нас досі лишається уявлення, ніби за текстом має бути якийсь буквальний досвід, який автор описує і використовує. Відомий, наприклад, випадок із романом «Моя темна Ванеса» Кейт Елізабет Рассел. Це бестселер не лише в США, а й, наприклад, у нас. Це оповідь про те, що дівчина, вже молода жінка, пропрацьовує із психотерапевтом епізод зі свого минулого життя, коли вона зустрічалася із вчителем, бувши сама ученицею. І хоча спочатку їй здавалося, що це історія кохання, поступово вона розуміє, що йшлося про насильство, аб'юз і зловживання владою із боку вчителя. Просто вона була в стані залежному і не завжди розуміла, де він перевищує свої повноваження. Коли роман прозвучав, на письменницю, на Кейт Елізабет Рассел, подала до суду інша авторка, ви бачите її книжку зараз на екрані, Венді Ортіз, яка опублікувала текст на схожу тему за багато років до Рассел. Вона звинуватила Рассел, небагато немало, в плагіаті. У відповідь на це Елізабет довелося пояснювати, що насправді йшлося про її особисту історію, що багато які з описаних подій справді з нею сталося, тож вона нібито має право про це писати. І тут проявляється ідея, яка дуже важлива сьогодні, і якої досі багато хто тримається в літературі. Пиши про те, що знаєш. Осмислюй те, на що маєш право. В нашому контексті це особливо гостро стоїть. Від авторів, які не перебувають на передовій, не чекають сьогодні текстів і романів, наприклад, про активні воєнні дії. Якщо ти не була в Бучі під час окупації, якщо твої родичі не звідти, якщо ти не вивчила це питання і не поговорила з жертвами, будь ласка, не пиши роман про окупацію Бучі. І ви, звісно, знаєте, про що я зараз кажу. Певна автобіографічність стає буквально вимогою до тексту, коли йдеться про болючу тему. І цій вимозі скажу, що Ерно відповідає на всі 100%. Вона пише про те, що знає, вона пише про себе. Головні леді літератури. Ерно дуже давно ходили серед фавориток, так ще у 21-му році, коли нагороду дістав Гурна, йому присвячено другу лекцію нашого курсу, нагадаю, Ерно уже була в топі букмекерів. Позаторік, якщо не помиляюся, Олсен пообіцяв оцей відхід від чоловічої білої літератури в бік розмаїття і в бік жіночого текстів. Ну і це сталося після цього гучного скандалу із журі, коли із 18 членів журі лишилося лише 10, і цього було, вочевидь, недостатньо для кворуму. І здалося, що от, власне, настав кінець Нобелівської премії, або принаймні настав кінець старій формації Нобелівської премії. Тож, Анні стала 17-ю жінкою, нагадаю, що чоловіків вже 101, і однією з таких лауреаток останніх років. Одразу після того скандалу нагороду забрала Ольга Токарчук, ще один дуже етичний та виважений вибір Нобелівського журі. Згодом в 20-му році нагороду дістала Луїс Глік. Ну і знов-таки за весь минулий рік в першій десятці майже завжди була більшість жінок. Це показує нам ще одну важливу тенденцію Нобелівського комітету. Нобеліаток, саме з фемінітивом, буде дедалі більше. І в топах букмекерів останніми роками все більше і більше жінок. Так, Анні Ерно там уже, здається, років 5. Канадійка Маргарет Етвуд регулярно з'являється в першій п'ятірці зі своїми потужними романами-попередженнями. Антигуа-американська авторка Джамайка Кінкейт, я думаю, ще свою Нобелівку забере. І вона також майже завжди в першій десятці. Ну, оцей раз уже маємо нагороду Ерно. Писати гостро, як ніж. Майже всі тексти Ерно, як ви вже зрозуміли, автобіографічного характеру. Цитата «Себе я оспівую» із Вітмена може стати епіграфом, напевне, до всіх романів Нобеліатки. Однак, важливий момент, Ерно не егоїстична авторка, вона егоцентрична, однак при цьому не самозакохана, не нарцисична. У текстах вона нещадно припорує свою біографію, свою тілесність, вона оголює власні стосунки зі світом.
У спільній з Фредеріком Івом Жанне книжці «Писати гостро як ніж», по суті, листуванні. Вона аналізує різні аспекти своєї творчості і, власне, пояснює свої мистецькі вибори. Її бажання зафіксувати своє життя часом видається компульсивним і майже нав'язливим. Знаєте, як Кнаусгор чаю не вип'є, щоб про це не написати, ну так іноді Ерно також поводиться дуже схожим чином. Однак Ерно рятує її чутливість, її вміння побачити вагомі дрібниці. Знаєте, це дуже властиво для французів, для французької літератури другої половини ХХ століття. Оці так звані тропізми – дрібні рухи, дрібні зміни, в яких відбувається все найважливіше. У Жоржа Перека, іншого важливого французького автора «Нової хвилі», є дуже важлива цитата. Не відтворю буквально, але вона звучить приблизно так. «Все найважливіше відбувається, коли нічого не відбувається». У ці моменти, коли, здавалося, буття застигає і нічого не відбувається, коли ніяких глобальних подій немає, як у Пруста їх майже немає. Отоді насправді і триває життя. Оце плин життя, який можна схопити і, якщо не зафіксувати, то принаймні якось спробувати втримати на рівні мистецтва. Ну і, до речі, ще одна важлива тенденція, яка дуже важлива для Ерно, і думаю, що вона також буде все важливішою для Нобелівського журі. Це такі собі подвійні проекти, такий собі парний теніс. Ерно грає у парний теніс досить часто. Я думаю, це взагалі характерна тенденція сучасної літератури. Ситуативне об'єднання митців заради певної нової книжки. Одна із найвідвертіших книжок Ерно, використана фотографія, це фотощоденник, створений разом з її тодішнім партнером Марком Марі. Його часто називають автоетнографічним. Один із кадрів цього щоденника перед вами на екрані, аби ви помітили рівень особистої залученості авторки у текст. Ані Ерно не виставляє між собою і читачем жодних умовностей і жодних екранів. Вона буквально оголює, що відбувається. Погляньте на цю фотографію. Ми почуваємося ніби всередині кадру. Ми ніби випадково там опинилися. Причому там, де ми не мали бути. Ми ніби підглядаємо за якоюсь дуже інтимною сценою. Підглядання тут стає частиною читацької стратегії, а оце оголення стає частиною стратегії письменницької. Лабіринт і дзеркало. Увага на ілюстрацію. Хтось з вас впізнав цього чоловіка? Я думаю, що впізнали, адже це Герман Кафка, батько багатостраждального Франца Кафки. Якщо хочете більше дізнатися про нього і про стосунки, то, власне, відсилаю вас до першого курсу в рамках Сковорода аудиторіуму, де ціла лекція присвячена Францу Кафці і особливостям його біографії. Чому він тут? Зараз поясню. Власне, знаковим для нас є текст «Інша дівчина». Це текст, лист Ані Ерно, адресований сестрі, що померла задовго до народження письменниці. І ця книжка народилася завдяки пораді редакторки написати щось на кшталт листа Франца Кафки до Германа Кафки. Тобто якесь таке дуже відверте послання, таке самооголення, самоаналіз. І тоді Ерно пише сестрі, якої ніколи не бачила, однак за якою дуже скучила. Провина тієї, що вижила, неможливість контакту, образа, а також прохання пробачити її. На основі такого сповідального тексту, дуже потужного, Донна Тарт могла б створити роман сторінок на 700. Однак Ані Ерно не Донна Тарт, і вона створює дуже короткий і при цьому неймовірно щемливий автобіографічний текст про стосунки із відсутньою сестрою. Важливими стають мотиви двійництва, дзеркала, впізнавання себе в образі іншої, відсутності цієї іншої. Оце сестринство. Причому сестринство із жінкою, яка померла, якої поруч із тобою немає. Пізнання. Не менш відвертим є видання «Напиши життя», де поєднано уривки з щоденника, фотографій, художні тексти. Тут дозволю собі ще одну цитату, на цей раз із Ані Ерно. «Писання мені не заміняє кохання. Воно є дечим більшим за кохання чи життя». Так зізнається сама авторка, і так вона описує, чим для неї є творчість.
Ерно відчуває гостру потребу писати, досліджувати власне тіло, сексуальність, хвороби, втрати, докопуватись до якоїсь чутливої істини. До речі, хвороби – це ще одна дуже важлива тема для ХХ століття. І тема, яка дедалі більше важить в сучасній літературі. І тут я вас відсилаю, по-перше, до текстів Сьюзан Зонтак, яка осмислює хворобу як метафору, рак як метафору. І аналізує, власне, різні хвороби в різні епохи. Каже, що хвороба 19 століття – це туберкульоз. В 20 столітті – це, ймовірно, рак. Така хвороба не те, щоб опоетизована, але да, хвороба міфологізована. Зараз це, мені здається, психічні розлади, але також рак. Це процес, цей процес опису власної хвороби, самооголення, іноді навіть помирання. І, власне, про все це дуже багато пише Ані Ерно. Пам'ять. Про що б написала Ерно, вона повертається до теми пам'яті. Ненадійної, вибіркової, індивідуальної, колективної. Їй цікавить не лише те, що ми пам'ятаємо, а й те, що ми забуваємо і чому воліємо оберігати себе від певних спогадів. Вартові пам'яті. Увага на цю ілюстрацію. Ерно часто порівнюють із Прустом, як ви вже зрозуміли, однак важливий тут не лише Пруст, а й оці прекрасні люди – Гюстав Флобер, Віктор Гюго, Оноре де Бальзак, Марсель Пруст, Симона де Бувар, Доріс Лесінг. Чому вони? Ані виростала у небагатій робітничій родині. Її родина насправді тримала, наскільки я пам'ятаю, невелику крамницю. Це такі дрібні власники, причому вихідці з дуже робочого середовища. У її родині любили дешеві романи в таких м'яких обкладинках, слухали невигадливу популярну музику. Ну, не йдеться про те, що, знаєте, як Сартр, да? От Сартр описує своє дитинство, він завжди каже: «Я і бібліотека мого дідуся. Я і розмови про Флобера із маличку». Тобто Сартр – це такий собі сноб із дуже інтелектуальної родини, який постійно на цьому наголошує. Перечитайте, наприклад, його автобіографію про слова. В Ані взагалі протилежна ситуація. Вона, ну, буквально антисартр в цьому дусі. До речі, ще не подумала, що вона тут близька до Альбера Кам'ю, тому що Кам'ю – це, власне, про робітничу просту родину. Так от, Ані ніколи не говорила про літературу із рідними. Ще школяркою вона почала читати класику у школі, як частину шкільної програми, і захопилася Флобером, Бальзаком, Прустом. Це традиція із її шкільних років. Згодом Ані напише, що ні популярні жанри, які любили її батьки, ні тексти високої полиці, які вона вивчала в школі, не відбивали її особистого досвіду. Ніхто з однокласників, які належали до радше освіченого середнього класу, не хотів знати про її реальність, про реальність блакитних комірців. Тож вона вирішила сама про себе розповісти світові. Гюго тут також не випадково. За постійне повернення до теми робочого класу Ерно критикували і звинувачили її в мізерабілії. Ну, дозвольте мені так транслітерувати оцей французький термін. Тобто екзотизації і навіть якоюсь мірою на паразитуванні на цьому образі робочих. Коли сама Ерно вже належала до французької інтелектуальної еліти, вона продовжувала писати так, ніби вона представляє робочий клас. Симона де Бувар тут також дуже важлива. Ерно часто покликається на теоретикиню другої хвилі фемінізму, зокрема на її другу стать, і показує, як рішення і навіть слова жінки сформовані не якимись її особистими рішеннями, а економічним і соціальним тиском. Отими умовностями, які накидає на кожну жінку патріархат. Історія дівчини, важливий текст Ерно, починається майже відвертим реверансом у бік Симони де Бувар. Ерно пише про небезпеку пастки чужого погляду, з якого ти можеш насправді ніколи не вибратися. В одному із текстів вона описує власне щоденник, сповнений різних ефемізмів і недомовок. Ну, наприклад, аналізуючи, як вона писала колись про свою вагітність, Ерно каже: «Я майже ніколи не описувала її словами вагітність або очікуючи на дитину. Я казала це, ця річ, ніби уникаючи цього слова вагітність, ніби наді мною постійно тяжіє суперего чужого погляду».
Ніхто не народжується жінкою, нею радше стають, пише Симона де Бувар. І це ще одна ідея, яку постійно підсвічує Ерно в своїх текстах. Формування ідентичності, гендерної, національної – це важливі теми Ерно. Вона показує кожну жінку у процесі становлення. Ми ніби постійно змінюємося, і я зараз не дорівнюю собі на початку цієї лекції. Ключова риса нобелівського тексту – це спроба показати плинність моменту, показати, як реальність змінюється і постійно трансформується. Ну і тут просто годі не сказати про цей берксонівське тривання, про концепцію дюре, часу, який постійно накопичується, часу, який постійно несе за собою весь попередній досвід, і тому, як він протистоїть у цьому дискретному ньютонівському часу, популярному, наприклад, в літературі 19 століття. Писання як глобальний біографічний проєкт. Ось ще одна важлива риса для не лише нобелівських текстів, власне, для всієї сучасної літератури. Коли різні тексти стають частиною великого письменницького проєкту. Кожному етапу і кожній поворотній події Ерно присвячує певний роман. Критики називають її тексти flat writing, ну, рівне письмо, письмо майже репортажного типу. Що цікаво, Ерно завжди ангажоване в тему, при цьому її стиль дезангажований, майже безсторонній, майже безбарвний, майже безоцінковий. Це свідомо нейтральний тон, якого вона прибирає, аби поєднати в своїх текстах водночас автобіографізм і етнографізм та соціологію. Як скаже сама Ерно про свої тексти, дозволю тут собі ще одну цитату, ні ліричних ремінісценцій, ні гострих випадів. І помітьте, що вона тут насправді продовжує традицію, знов-таки, французької літератури другої половини ХХ століття. Безсторонній стиль при якихось дуже складних, гострих і болючих темах. Це ж буквально новий роман, це ж Роб-Грі'є, це ж в лабіринті. Це оця нова хвиля, яка абсолютно змінила ставлення до літератури. А ще це, ну тут можна, як на мене, трохи неочікувано паралель провести Кадзуо Ішігуро з його східною стриманістю, з його лаконічністю і безсторонністю. Ішігуро була присвячена також друга лекція цього курсу. Дитинство і його вплив на її писання. Дитинство в Івето, в романах «Роби, що вони скажуть», або ще... Це також ще одна важлива тема для нобелятки. Авторка зосереджується на зростанні, на формуванні. Тут формування в невеликому нормандському містечку Івето в середовищі дрібних підприємців. Флоберівська історія. Майже над усіма сучасними французькими письменниками тяжіє Флобер. Можливо, тому що Флобер, не знаю для вас, для мене, напевно, один з найважливіших та що там, найважливіший французький автор 19 століття. Автор, який, в принципі, визначає стиль цілої епохи. «Змерзла жінка», «Загубленість», «Проста пристрасть» – все це романи про флоберівські історії. Взаємодія із батьками, що традиційно не складається, роки юнацького кохання і дорослішання. Вони стають матеріалом для «Змерзлої жінки». Це така собі буварівська історія, як сказано у рецензії на цей текст New York Times. Владна мати і майже безвольний батько воліють, аби їхня дитина реалізувалася професійно. Тоді як донька насправді хоче вийти заміж і хоче навіть не так вийти заміж. Вона відчуває пробудження романтичних переживань, власної сексуальності, і вона хоче реалізувати себе тілесно. Між батьками і донькою поступово глибше прірва нерозуміння. Донька йде в коледж, і оця інтелектуальна прірва між ними стає в якийсь момент нездоланною. Вона таки виходить заміж, однак шлюб виявляється не щасливим партнерством, не інтелектуальним тенісом, умовно кажучи, а такою собі екзистенційною нудьгою перед холодильником, коли двоє в подорожжі не знають, як вони опинилися в цій ситуації і чому вони взагалі, власне, разом. Це дуже особиста, дуже закорінена в момент історія, водночас гранично позачасова та універсальна. В іншому романі «Загубленість» вона описує пристрасний роман із одруженим чоловіком,
І ця пристрасть майже паралізує головну героїню. Вона буквально нічого не може, бо постійно думає про свого коханого. У цій простій пристрасті маємо ще одну флобарівську історію. Зріла жінка закохується у чоловіка, значно молодшого, і ці почуття годі втамувати. Причому в якийсь момент вони стають чимось хворобливим. Пам'ятаєте, як у мадам Боварі, коли вона не може ні про що думати, крім пуття поруч із своєю половинкою, коли вона вбачає свою самореалізацію у тому, що вона разом з іншою людиною. Повернення забутого. Так само глибоко Ерно осмислює інші періоди свого життя, часто повертаючись до непроговореного, неосмисленого або й витісненого, як у романі «Пам'яті дівчини». Епічність і час на дотик. Здавалося б, Ерно – це про крихітні образки з минулого, картинки. Це зосередженість на проминанні однієї дуже короткої миті. Однак насправді авторці властиве глобальне і навіть епічне мислення, що особливо помітно у таких текстах, як «Роки» та «Окупація». «Роки» – особиста колективна біографія. Її головний текст – це «Роки», і він охоплює період із 1941 по 2006 рік. Фотографії, уривки із щоденника особистого, реклама, якісь образи минулого – все це формує панораму епохи лише на 256 сторінках. Разом із авторкою ми досліджуємо це минуле і занурюємося у темпоральність, буквально відчуваємо її на дотик. Так постає новий тип автобіографії. З одного боку, дуже особистий і водночас колективний. Це історія самого часу, це історія цілої країни. Ерно зазначає, що звертається до суб'єктивного особистого досвіду насправді для того, аби розкрити певні суспільні і соціальні явища. До речі, у тексті замість звичного займенника «я» вона використовує «ми». Таким чином читач ніби мимоволі солідаризується із авторкою. А пишучи про Францію, вона каже не країна, а вона. Ніби Франція – це жива істота, у межах якої ми всі розвиваємося. Відсторонення, але водночас максимальне наближення. Замість звичного авторського егоцентризму маємо свідому солідаризацію із колективним досвідом. Із оцим певним колективним підсвідомим, можна сказати так. У цій книжці ми маємо максимум простору і максимум моментів для того, аби сказати «О, я теж це переживав», навіть якщо йдеться про досвід іншої країни і про досвід іншої війни. У короткому тексті Ерно намагається зафіксувати минуще і, як пише в останньому рядку, врятувати бодай щось із часу, в якому ми ніколи вже не будемо. Інший текст, який став одразу дуже відомим, це «Окупація» – роман про підкорені жінки / захоплення країни. Тут героїня описує зв'язок із коханим буквально у воєнних термінах. Розгромна поразка, окупація в усіх сенсах тощо. Прозора паралель між підкоренням жінки і підкоренням країни проростає з того факту, що Францію було окуповано того року, коли Ані народилася. Ну і, власне, це також, як ви зрозуміли, корелює із гендерною теорією. Часто, до речі, підкорення нової території корелювало із насиллям, із зґвалтуванням місцевих жінок. На жаль, ми це бачимо і на прикладі російської агресії на нашій території. Складні теми і сповідальність. Здається, немає тем, які для Ані були б під забороною. Синдром Альцгеймера, смерть матері у зовнішньому щоденнику і романі «Жінка». Закінчивши «Жінку», Ані напише «Тепер я таки усвідомлюю, що моя мама померла». У цій книзі дуже яскравий образ матері. Тут дозволю собі знов таки одну цитату. Її руки були під простирадлом, вона нагадувала маленьку мумію. Від тяжкої хвороби мама дуже змарніла і тепер буквально перетворилася на дитину. Це зміна статусу. Колись ти була дитиною для своєї мами, тепер все навпаки, тепер мама, по суті, твоя дитина.
ти маєш терпіти її майже дитячі примхи, швидку зміну настрою, її слабкість, іноді побутову безпомічність. Оця зміна і перевертання батьківсько-дитячих стосунків. Ще одна тема, до якої постійно повертаються, ну, наприклад, французькі письменники. Згадайте оцей епізод із біографії Альбера Кам'ю, коли він стоїть над могилою свого батька і міркує про те, що батько помер раніше, ніж він у цьому віці. Тобто він буквально пише: «Я став старший за свого батька». В цей час Кам'ю, ну, десь 25 років. Його батько помер дуже молодим через війну. І оцей момент перевертання, коли ти ніби всиновлюєш власних батьків, є ще одною важливою і дуже болючою темою для Ерно. Рак. У використані фотографії. Власну тяжку хворобу Ані вже описує у використані фотографії. І тут можна згадати болючу відкритість іншої неболятки – Луїз Глік. Тільки Луїз Глік описувала свою хворобу анорексію і ці розлади харчової поведінки, які супроводжували її від дуже раннього віку, буквально від підліткового. Так само тут Ані не боїться говорити про якісь дуже тілесні, іноді неприємні штуки. Сповідальність стає основою більшості текстів про хворобу. Література як зцілення, література як сповідь, проговорення задля осмислення. Аборт. Ще одна майже постійна тема її текстів. У порожній шафі, в події йдеться про аборт, який Ані робить ще студенткою. 74-й рік, Франція десь 25 років, як прочитала другу стать Симони де Бувуар, однак досі вірить, що жінка, яка розпоряджається власним тілом, переступає якусь соціальну і суспільну межу, порушує певне суспільне табу. І не може сама ухвалювати рішення, чи народжувати дитину. Так Ані Ерно напише про свій аборт кілька разів, зокрема в романі «Подія». На цьому творі варто зупинитись окремо. Тут текст оповідає не лише про небажану вагітність і про рішення авторки перервати цю вагітність, а й про її бажання всім розказувати про таку дію. Аборт у часи авторки не лише заборонений, а й, власне, засуджений. Це суспільне табу, це такий переступ певної соціальної норми. Поступово лірична героїня, вочевидь автобіографічна, усвідомлює, що їй важливо не лише знайти лікаря, який проведе цю операцію, а й переповісти іншим цю таємницю. Так, її слова стають дією, її переконання стають також соціально значущим рухом. Вона переосмислює свій досвід потім, через десятиліття, і пояснює, чому вирішила написати роман. Таким чином, насправді, в цьому тексті маємо два тексти. Один – це, власне, події, коли їй 23, і вона вирішує перервати вагітність і всім про це розказати. А другий текст розгортається на берегах основного, як певні нотатки, думки, зауваження уже зрілої письменниці, яка осмислює цей досвід. Це така собі метаоповідь, така собі паралельна оповідь. Це текст про те, як пишеться текст, це текст про те, як життя перетворюється на літературу. До речі, «Подія» стала настільки голосною подією в літературі, що її обговорювали навіть у 2018 році, коли в Ірландії тривав референдум щодо абортів. Роман Ані Ерно став однією з тем для обговорень на радіостанції «Friends Culture». Офіційне визнання. Як я вже казала, сьогодні нас нагороджують не ноунеймів, а насправді тих, про кого пишуть дисертації і кого вивчають в університетах. Тож маємо черговий приклад університетської літератури. Ані входить давно в ці високі професорські кола. Вона викладала в Бонневільському ліцеї, в Евірському коледжі. Вона дуже авторитетна, також як літературознавиця. Можна стверджувати, що маємо тенденцію, яка буде тривати. Нагороджувати тексти високої полиці, глибоко закорінені в літературу. Це прекрасний, власне, приклад цієї літературної тяглості. Попри всі постмодерні практики і всі ігри, і всю постіронію, і постпостіронію, йдеться про дуже консервативну тенденцію. Ми говоримо про високу літературу і про складну прозу.
улюбленця інтелектуалів. І тут у нас просто повний набір, її дуже люблять колеги. Так опус «Магнум роки» дістав просто безліч схвальних рецензій, в тому числі від колег Ерно. Ірландський письменник Джон Белвіл описав цю книжку як революцію не лише в мистецтві автобіографії, а й в мистецтві загалом. А репортажистка Капка Касабова сказала, що йдеться про філософську медитацію в темпі американських гірок через десятиліття. Ще безкомпроміснішим був автор романізованих біографій Еммануель Карер. Він сказав про роки так. Це одна з небагатьох, безсумнівно, великих книжок у сучасній літературі. Тож, маємо авторку зі статусом живої класикині. Настільки живої, що вже є нагорода імені Анні Ерно. Чи багато письменниць можуть таким похвалитись? Небагато. Роки принесли авторці не лише нагороди професійні, а й, наприклад, нагороди від читачів. Анні Ерно – це авторка, яку називають також улюбленицею широких мас. Зокрема, від видання «La Telegram», дуже популярного французького, вона має нагороду як, власне, улюбленця всіх читачів. І часто, до речі, Анні Ерно згадують поруч з іменем Мішеля Вельбека. І навіть коли робили ставки цього року на Нобелівську премію, Мішель Вельбек і Анні Ерно мали найвищий коефіцієнт 1 до 5. Обоє той самий. Тож, до речі, парадокс букмекерів цього року справдився. Знову маємо приклад того, як, власне, професійні гравці змогли передбачити перемогу Анні Ерно. Якщо на Мішеля Вельбека і на Анні Ерно ставка була 1 до 5, то, наприклад, на Салмана Рушді, якщо не помиляюся, 6,5 до 1, тобто вже нижче. Ну, я вже мовчу про інших, Жадан, наприклад, в першій десятці не був. Українські переклади. «Майдан жінка», «Пристрасть», все це маємо українською. «Майдан жінка» вийшла в перекладі Юлія Ніпар в серії «Любовний роман під фоліо», а «Пристрасть» у перекладі Євгенії Кононенко в серії «Сучасний французький роман» від видавництва «Факт». Тож сьогодні маємо тих, хто вже відомий нашим читачам. Щоправда, ці видання можна вже придбати тільки в букіністів. Вони виходили давно і, наскільки я знаю, не перевидавалися. Премії. Нобелівська премія майже завжди стає остаточною премією авторові, який і так має дуже багато нагород. У випадку Анні Ерно це Ренудо за «Майдан», це нагорода Гемінгвея, це європейська премія «Стрега», це одна із найпрестижніших нагород для іноземного тексту від італійського книжкового ринку. Також номінації на Букера, власне, за мемуари «Роки», премія Франсуа Моріака, премія Маргарет Дюрас, ну і просто безліч інших. Ерно також членкиня Королівського літературного товариства Британії. І таке преміальне охоплення – це, власне, характерна риса для всіх нобелятів останніх кількох років. Вони всі мають безліч нагород, вони всі визнані літературним процесом. Тож Нобелівка – це лише останній логічний крок на шляху до літературного Олімпу. Так, це не якісь там ноунейми, про яких ми вперше чуємо. Не зраджуючи наші традиції, давайте спробуємо трохи почитати і проаналізувати цю прозу. Зрозуміти, за що її так люблять, як професійні читачі, так і звичайні французи. Це тривало не більше кількох годин. Я знімала годинника, коли А приходив. Він же залишав свій на руці, і я боялася того моменту, коли він починав поглядати на нього. Коли я йшла на кухню по склянки, то дивилася на настінний годинник. Лишилося більше 2 годин. Ще година. Або за годину я буду тут, а він піде. Я отупіла, питала себе, а де ж він теперішній час? Перш ніж піти, він неквапно одягався. Я дивилася, як він застібав гудзики сорочки, натягав шкарпетки, труси, штани, підходив до дзеркала, щоб зав'язати краватку. Коли він одягав піджак, все закінчувалося. Від тої миті для мене знов існувало тільки минуле. Ну і ще один короткий уривок. Я мріяла про зворотний хід часу. У своїх снах я розмовляла і сперечалася зі своєю небіжчицею матір'ю, але в тих снах я знала, і вона також знала, що померла. В цьому не було нічого незвичайного. Її смерть була поза її теперішнім існуванням, так би мовити, в доконаній формі дієслова «вмирати». Здається, мені той сон снився часто. Це уривки із її роману «Пристрасть».
короткі, стримані, стоїчні. Так описував книжки Ані Ерно Дуайт Гарнер, критик New York Times. До речі, дуже раджу стежити за Дуайтом Гарнером, він дуже чутливий критик. І подивіться, оця стоїчна стриманість, оця, з одного боку, емоційність і вразливість, і водночас спроба стримувати емоцію і не показувати їх. Кожен текст має особливу форму оповіді, кожен текст не схожий, але водночас є певна суцільна безперервна нитка нарації. Тут такою ниткою стає образ часу. Теперішній час, ще година, лишилося більше 2 годин. Ми ніби стежимо за тим, як проминає час. Ми ніби постійно дивимося на циферблат. Ми дивимося, як проминає кожна мить. Якнайдужчий ефект і якнайменше слів. Саме Ерно пише про свою мову як про брутальну, робітничу і навіть непристойну. Певною мірою це насправді кокетування, адже йдеться про рафіновану економність мови, радше університетську, радше точне добирання слів і відсікання зайвого, ніж якесь, знаєте, таке розхристане, якесь таке простодушне, просторічне. Ні, Ерно лише шифрується під синій комірець, а сама лишається дуже інтелектуальною письменницею. Авторка ніби боїться тут, що її історія сформована під зовнішнім тиском, а тому навмисно намагається бути гранично відвертою. Ця відвертність стає аж якоюсь навіть болючою. Да? Вона каже: дивлюся, як він застібав гудзики сторочки, натягав шкарпетки, труси штани, підходив до дзеркала. Ми розуміємо, що тут відбулося. Ми розуміємо, що це історія кохання, і кохання, вочевидь, нещасливого. Історія кохання, де чоловік дуже, ймовірно, невільний і не може побудувати ці стосунки як повноцінні. І історія жінки, яка залежить від цього чоловіка емоційно, абсолютно в усьому. Яка відчуває себе живою тільки, коли він поруч. Яка... Який здається, що час застигає, щойно він іде, для якої існує лише час, який вони провели разом, і ніякого часу теперішнього. Що ще важливо? Бути всередині кожної миті. Ось мета Ані Ерно. В своїх книжках вона намагається встановити певну істину, вона не займається детективними розслідуваннями. Вона воліє схопити конкретний момент і спробувати його проаналізувати з усіх боків. Особисте тут завжди залежить від обставин. Вона свідома не унікальності своїх відчуттів. Багато хто переживав такий досвід, коли кохання не є повністю взаємним, коли ти ніби любиш більше, ніж люблять тебе, і від того ти дуже мучишся. Понад те, Ані так і пише: «Я просто архіваріуска. Я лише занотовую», мовляв. Для неї цінно не те, що вона переживає унікальний досвід, а те, що такий самий досвід переживало мільйон інших людей. І вона його просто осмислює, вона солідаризує через тексти мільйони своїх читачів. Жодного снобізму. Як сказала сама Ані Ерно, в супермаркеті стільки ж правди, скільки в концертному залі. Побутові прості речі настільки ж для неї важливі, як якісь глобальні високі теми. Як витвори мистецтва. Подивіться, як вона працює з дуже простими штуками. Із шкарпеткою, з білизною, з дзеркалом, з краваткою. Це ж ідея насправді Жоржа Перека. Найдрібніші речі важать найбільше. Найважливіші події – це не поворотні миті, а кожна мить нашого життя. Який сенс писання, якщо не розкопування речей? В іншому своєму творі скаже Ані Ерно. Вона завжди на боці археології через слово. Вона ніби знімає зі слова інші шари, зокрема граматичні форми, аби показати сенс. І подивіться, як паралельно це відбувається. Вона оголює граматичні категорії, наприклад, теперішнього часу, і паралельно із цим вдягається її коханець. Вона роздягає слова і вдягається людину, яка вона цим описує. Це два протилежні процеси, які відбуваються на наших очах. І через оце вдягання і роздягання ми бачимо, як вона оголює власні почуття, як вона, наскільки справжньою вона тут стає. Нашарування одягу – це також накинути на тебе чужий погляд. Пам'ятаєте ту фотографію про розкидані речі, та, де ми ніби опинилися всередині чужої історії? Вона дуже еротична, бо основне лишилося за кадром, бо там немає голого тіла, але є речі, які, вочевидь, із себе зняли люди. Тут маємо щось протилежне. Да? Наш герой вдягається, тоді як героїня лишається оголеною в усіх сенсах.
На нього нашаровуються інші ідентичності, інші погляди. Ось він вдягнув піджак і краватку, і це остання крапка. Він стає тим, ким його бачить суспільство. Щасливий чоловік іншої жінки. Спеціаліст, там, сильний хлопець, успішний хлопець, бізнесмен. Людина, яка може бути там другом, для когось приятель, для когось найближчий друг. Це людина, яку оцінюють інші. І тільки голий, тільки отакий вразливий і якоюсь мірою навіть безпомічний, він є справжнім. Маємо у романі ілюстрацію того, чим є відчуження. Відчуження – це коли на рідну тобі людину накидають інші ідентичності, і вона приймає їх як свою єдину сутність. Ось що таке відчуження, коли ти не можеш до неї достукатися крізь шари оцих інших значень, чужих поглядів, чужих ідентичностей. Це ж Симона де Бувар, яка каже, нас формують, по суті, інші погляди. Тут доконана граматика і доконана мова. Тут кожне речення, воно є таким собі кінцевим актом. Кожна дія – це щось остаточне, що вже не повернути. Ані Ерно має рацію майже в усьому, про що вона пише. Крім одного, вона каже, що це груба робітнича мова, що вона є вихідцем із оцих якихось дуже низьких класів, що вона лишилася на боці простого люду. Однак, як на мене, це віртуозна гра людини, яка займається словом все життя. Це блискуче володіння усіма можливими літературними інструментами. Це оголення себе через нескінченно досконало сконструйовані тексти. І це, напевно, остання тенденція для Нобелівського комітету. Сьогодні Нобелівську премію точно не дістане аматор. Дістане хіба професіонал, який грається в такого аматора. Лишайтеся з нами, лишайтеся зі Сковорода Аудиторіум, далі буде ще більше цікавого.